Інфобус. Клік-клік і онлайн-квиточки до будь-якої точки. Поговоримо трошки про гроші, от як збирали кошти волонтери для того, аби і працювали волонтери для того, аби відновити театр. Зараз, скажімо так, Європейський Союз не те, щоб в ролі волонтерів, але все ж таки вони теж збирають гроші по крупинці для того, щоб надавати їх Україні. Зараз ви бачите збір, і ми збираємо зараз на машину, на Volkswagen Amarok для прикордонників. Поки ви задонатите, я розкажу вам непогану історію, насправді, про президентку Єврокомісії Урсулу фон дер Ляєн. І вона закликала до якнайшвидшого схвалення 4-річного плану допомоги для України. Як ми знаємо, ця сума включає у себе 50 мільярдів євро у межах середньострокового пакету допомоги у бюджеті Європейського Союзу, але ця сума заблокувалася через одну непрекрасну країну, яка називається Угорщина. Навіть не через країну, а через Віктора Орбана. Тому Урсула фон дер Ляєн каже, що будуть так певні операційні рішення, аби розблокувати ці 50 мільярдів євро для України. Вона про це сказала на прес-конференції з нагоди свого приїзду, точніше, з нагоди приїзду єврокомісара Бельгії у першому півріччі, нагадаємо собі, до червня Бельгія головуватиме у Європейському Союзі. І фон дер Ляєн каже, що вона нагадала про останні масовані, ракетні атаки по Україні, і рішення лідерів Європейського Союзу схвалити початок переговорів із Україною, після чого, каже, ми повинні терміново рухатися вперед у питанні стабілізації нашої фінансової допомоги для цієї держави. Бо комісія прийде до Європейської Ради із операційними рішеннями, аби впевнитися, що ми зможемо домовитися про Ukraine Facility. Ukraine Facility – це оцей план на 50 мільярдів євро допомоги. Потім перед Бельгією, яка головуватиме у ЄС, постане ключове завдання якнайшвидше трансформувати політичну угоду про програму через Раду Європейського Союзу і Європарламент. При цьому Урсула фон дер Ляєн підкреслює, що оцей Ukraine Facility є центральним елементом перегляду багаторічного бюджету Європейського Союзу, і цей перегляд має бути завершений за головування Бельгії, аби Європейський Союз міг продовжити втілення інших політичних пріоритетів. Чому загалом так стараються і так квапляться зробити це до того, як головуватиме Бельгія? Це буде триватиме півроку, тобто від січня по червень, тому що після неї приходить до головування Угорщина. І тут уже якби буде складніше, щонайменше. Але на уточнювальне питання фон дер Ляєн відмовилася розкривати суть оцих операційних рішень, тобто вона не говорила якихось там певних деталей, до яких вдаватимуться члени Європейського Союзу, чи конкретно Бельгія, для того, аби запровадити ці рішення і угоду. Але вона натякнула, що це будуть необхідні рішення в разі відсутності консенсусу щодо Ukraine Facility. Його, як відомо, на останньому саміті заблокувала Угорщина, і оця відсутність консенсусу, про яку говорить Урсула фон дер Ляєн, очевидно, вона має на увазі саме Віктора Орбана, його кліку. Навіть не можу вимовити правильно його прізвище, тому що він отут уже сидить. Як така заноза, знаєте, яка завжди, от є 50 мільярдів євро допомоги для України, Віктор Орбан вставляє палиці. Є 20 мільярдів євро допомоги для України, Віктор Орбан вставляє палиці. Є рішення по пакету санкцій проти Росії, Віктор Орбан вставляє палиці. Це, ну, такий противний мужик, він вже абсолютно всіх дістав. І не тільки нас, а й в Європейському Союзі у тому числі. Але нам, як кажуть, своє робить. 24 канал збирає зараз 443 тисячі гривень на Volkswagen Amarok, і він піде для 3-го Луганського прикордонного загону. Ці хлопці побували на багатьох ділянках фронту від Рубіжного до Бахмуту. Нещодавно п'ятеро їхніх побратимів повернулися додому під час останнього обміну полоненими. Вони пробули в полоні 20 місяців, але уже вдома, і це дуже добре. Зараз їхнім побратимам збираємо на цей автомобіль. Ми допомагаємо їм уже насправді не вперше. Ми для них теж вже купували Volkswagen Amarok. Цей автомобіль допоможе їм пересуватися і між вогневими позиціями, доставляти військових на потрібні точки, забирати поранених. Загалом в автомобілі на фронті призначення є дуже багато. Найрізноманітніше, скажімо так, все залежить лише від специфіки бою і конкретних потреб конкретних військових. Що дуже важливо, цей автомобіль буде оснащений системами радіоелектронної боротьби, різними антидроновими системами, які не дозволять росіянам відслідковувати рух
наших військових і не дозволить використовувати по них у тому числі дрони, тому що як тільки вони залетять в операційну зону роботи цього системи, точніше РЕП, вони втратять зв'язок із пультом і перестануть працювати. В кращому випадку наші військові просто будуть в безпеці, в найкращому випадку вони ще й зможуть забрати той дрон собі для того, щоб потім використати його проти російських окупантів. Це взагалі буде ідеально. На цей момент завдяки вам зібрано 11% від необхідної суми, і ми вам дуже дякуємо, що долучаєтеся до наших зборів. Я нагадаю, що ви можете долучитися, відсканувавши QR-код, який бачите у себе на екранах, або зайшовши на сайт fund.24tv.ua і задонатити там. Наперед дякуємо за ваші донати.